1 серпня у Дніпрі пройшов довгоочікуваний після карантину особистий чемпіонат України з веслування на байдарках і каное. Дата цих стартів двічі змінювалась, і перед організаторами та федерацією поставлені вимоги до змагань набагато жорсткіші, адже вони повинні бути наближені до змагань міжнародного рівня. Підготовка до цього чемпіонату стала дуже скрупульозною. На веслувальному каналі навіть встановили нові стартові системи, які дозволяють спортсменам розпочинати заплив в однакових умовах. В цьому році поставили вже нову стартову систему, де не залежить уже человека, все стартуют, будем говорить, в одних условиях и за счет механических средств. Эта система, в принципе, используется и на академической гребле, но у нас стоит сейчас система для байдарки. Чтобы ее сделать на академии, ее просто надо переделать и удлинять, потому что в байдарке 9 стартует лодок в заезде, а в академии 6 лодок. На чемпіонат України з веслування на байдарках і каної приїхало 360 спортсменів. Підготовка до змагань проводилась по всім правилам безпеки, включаючи й заходи безпеки, пов'язані з COVID-19. Керівництво і працівники бази олімпійської підготовки збірних команд країни на веслувальному каналі Дніпра зробили все можливе для технічного забезпечення змагань. Але для подальшої модернізації бази очікується більш серйозна підтримка. Міністерство обіцяє, що будуть закупатися нові стартові системи, а здесь на нашому рівному каналі, чтобы подвести наш канал до хотя бы до минимального международного уровня. Это нас в первую очередь это нам надо сделать, соединить основной канал с обводным, чтобы спортсмены, когда финишировали, могли сразу уходить в обводной канал. Уже половина работы сделана, но, к сожалению, они сейчас заморожены. Спортсмени змагалися дуже старанно, знаючи, до якої мети вони йдуть. У кожного є особисті цілі, які виступають мотивацією до перемоги. Але перший етап в цьому році Олімпіади нема, так що маємо чемпіонат Європи, а вже після нього планово, націлено готуємося на Олімпіаду. Вимушена пауза майже не позначилася на наших спортсменах. Вони розповідають, на карантині тренувалися і лише чекали дозволу на участь у чемпіонаті України, щоб із новими силами досягти кращих результатів. Юрій Чебан, головний тренер України з веслування на байдарках і каное, зазначив, що спільними зусиллями можливо зробити усе. Я вважаю, що водно-спортивний комбінат, який, в принципі, відноситься до бази, вона шикарно проводить зараз в цих умовах, навіть спинкам делают с подручных средств, просто делают конфетку, можно сказать, потому что они решают неразрешимые задачи. За наших українських спортсменів приїхали повболівати й відомі особистості. Серед них – олімпійські чемпіони, які досягли своїх вершин у спорті. Вони прагнуть навчити починаючих веслувальників і передати їм певні навички, які допоможуть у подальшому розвитку. Я приїхала подивитися, як хлопці ганяються, як себе реалізовують, у кого який настрій, хто як справився з цим карантином і все остальное. Ну, на даний момент мені дуже подобається наблюдати, дивитися, боліти. Хлопці ганяються, достойно показують результат. По особистому чемпіонаті України в різних класах човнів розіграли 46 золотих нагород. Серед чемпіонів відзначимо тих, хто дійсно показав блискучі результати і зміг виграти не один старт. Це лідери нашої збірної команди. Марія Повх з Луцька виборола 5 золотих і 2 срібні нагороди. Олег Кухарик з Полтавської області завоював 4 золоті медалі. У Юрія Вандюка з Волинської області 3 золота та 2 срібла. Також тренери відзначили Олега Боровика з Полтави, Івана Семикіна з Київської області і Людмилу Кукліновську з Полтави. Саме на них рівняється молодь і роблять ставку спеціалісти на майбутніх міжнародних стартах.